А що ти тут, на цій землі робиш? Мы порядок хотим навести. С панами, бандами покончить. Чтобы люди зажили, наконец, нормальной, счастливой жизнью. Не забувайте, що ми господарі на цій землі. От скажи мені, якщо б ми прийшли з автоматами та танками у ваш Алтайський край і почали вас вчити, як треба щасливо жити. Вы? Да вас бы гнал оттуда. Как в свое время татар, французов, как немцев гнали. Господари. От бачиш як. Запам'ятай та іншим передай, що наш народ не можна перемогти. Нас можна тільки знищити. Вітаємо вас, друзі! Про Волочиськ повертається до відеоформату. Але сьогоднішній випуск буде не про Волочиськ, а про Україну. Йде війна проти Росії, яка розпочалася 8 років тому, але триває набагато довше. Сьогодні ми поговоримо про те, як Росія різними способами намагалася знищити український народ, але їм це не вдалося, не вдасться зараз і не вдасться ніколи. Після того, що весь світ побачив у Бучі, Бородянці, Маріуполі та інших українських містах, стало зрозуміло, що йде війна на знищення українського народу. Все частіше почав звучати термін «геноцид». Давайте розберемося, що означає це страшне слово і чи можемо ми вживати його стосовно нинішніх подій. Вперше цей термін вжив польський вчений Рафал Лемкін, який, до речі, навчався у Львівському університеті. І дослівно він означає «вбивство народу». Вчений говорив, що це не обов'язково одномоментне знищення усіх представників певного народу. Це знищення мови, культури, економічних свобод та релігійних почуттів. Якщо коротко, то це найбільший злочин, який один народ може зробити стосовно іншого народу. У ООН є своє визначення терміну «геноцид», і злочини Росії проти України також під нього підпадають. Вот что, кстати, говорит по этому поводу Виктория Нуланд. Она когда говорит, что, мол, геноцид Владимир Путин устраивает, так она конкретно говорит, видно же, в чем цель Путина. Стереть идею быть украинцем. Так я с Викой Нуланд согласен. Вика, ты гений. Эту идею надо стереть от начала до конца. Она 100 лет отравляет жизнь народом славянским. Потому что на самом деле русских людей, да, мы сказали, ты теперь будешь, несмотря на то, что это абсолютно обидное название даже. Это обидное название. Быть одним из русских народов и вдруг оказаться украинцами. Вот эту идею надо вытравить полностью. И работа эта вестись будет очень долго. Сколько мы из них это все дело будем вытравливать? Но прежде чем начать их вытравливать, и прежде чем они начнут осознавать, что нужно обучаться и нужно видеть другую жизнь, их сначала надо убедительно победить. Упродовж декількох століть Росія намагалася знищити Україну різними способами та із різною інтенсивністю. Але ціль завжди була одна – українського народу існувати не повинно. У кращому випадку українці розглядалися як якісь неповноцінні росіяни, які забули про своє справжнє коріння і нормально жити можуть тільки у складі Росії. Для цього використовувалися різні засоби, і зараз ми про них з вами поговоримо. Московія, а згодом і Російська імперія впродовж декількох століть контролювала велику частину українських земель. А для того, щоб тримати місцевий народ у покорі, часто використовувалась практика масових вбивств тих, хто хоч якось
намагався вивести ці землі з-під контролю Росії. Одним із найперших таких кроків стала різня у гетьманській столиці Батурині. Іван Мазепа очолював гетьманську державу, яка підпорядковувалася Росії. Але постійні порушення домовленостей з боку російського царя змусили Мазепу шукати нових союзників. Серед них виявився шведський король Карл XII, який саме воював проти Росії у Північній війні. Петро І, дізнавшись про такий вибір українського гетьмана, наказав знищити його столицю. Зайти в місто було нелегко. Оборона Батурина була героїчною, але знайшовся зрадник, який показав військам Меншикова таємний вхід у місто. Увійшовши до Батурина, росіяни почали різати всіх жителів, вбивали навіть дітей та дідів, гвалтували жінок. Було вбито близько 11 тисяч жителів. Ми бачимо, що і сьогодні тактика росіян не змінилася. Пізніше вони показували в українських містах голови захисників Батурина і змушували їх підписувати челобитно російському царю. У французьких газетах писали, що Україна втопилася у крові. У ХХ столітті боротьба проти українців вийшла на новий рівень. Після проголошення Української Народної Республіки більшовицька Росія оголосила їй війну. У 1918 році війська Муравйова вдерлися в Київ і почали вбивати всіх, хто мав хоч якусь проукраїнську позицію або розмовляв українською мовою. Було вбито понад 5 тисяч людей. До речі, під час штурму Києва росіяни використали хімічну зброю. У 1939 році радянська влада прийшла на Західну Україну. Одразу розпочались арешти неблагонадійних громадян, а по суті тих українців, які були проти радянської окупації. Таких було декілька десятків тисяч. Після того, як Німеччина оголосила війну СРСР, їх було вирішено вбити. Всього у тюрмах Західної України було розстріляно понад 20 тисяч людей. Але справжнім пеклом стали влаштовані штучні голодомори. На долю України за менш ніж 50 років випало 3 великих голоди. У 1921 році росіяни вперше використали практику штучного відбору хліба у селян, які і так були знекровлені війною. У селян забирали все зерно, попри те, що південь України і так потерпав від посухи. І якщо про голод від посухи на російському Поволжі хоч якось говорили, то про голодомор на українських землях фактично мовчали. Від голоду в цей час загинуло близько 500 000 осіб. У 1932-33 роках відбувся найбільший голодомор в історії України. Українські селяни масово виступали проти утворення колгоспів. Це частіше лунав заклик «Хай живе самостійна Україна». У деяких регіонах ситуація була неконтрольована. І у Москві вирішили знову використати тактику штучного голоду.
Він мав на меті загнати селян у колгоспи і зламати ідею самостійної України. Внаслідок запровадження сумнозвісного закону про 5 колосків та тотального вивезення зерна з України загинуло щонайменше 4 мільйони осіб. Сам автор терміну «геноцид» Рафаел Лемкін вважав цей злочин геноцидом проти українців. На сьогодні геноцид визнали 16 держав світу. Ще 8 держав засудили цей акт насилля. Росія досі не визнає Голодомор геноцидом проти українського народу. Після Другої світової війни Україна дуже важко відбудовувала своє господарство. Чимало чоловіків на війні загинуло, багато повернулися пораненими. У 1946 році в Україні відбулася ще одна посуха, але це не завадило радянській владі знову масово вивозити хліб із нашої держави. Це стало ще одним злочином радянської влади і спричинило загибель щонайменше 100 тисяч людей. Якщо знищити фізично українців було дуже складним завданням, то довелося воювати проти мови. Українську мову називали малоросійським наречієм або южноруським діалектом. Але правда полягає в тому, що українська мова така ж сама повноцінна слов'янська мова, як чеська, польська, білоруська та інші. Батьком сучасної української мови вважається Іван Котляревський, який видав свою Енеїду у 1798 році. Але не треба думати, що до того української мови не існувало. Вона не виникла на пустому місці. Просто Іван Котляревський та Тарас Шевченко створили ту сучасну українську мову, яку ми зараз з вами знаємо. Фактично із перших років існування українська літературна мова зазнавала утисків у Російській імперії. У 1804 році були заборонені всі українські школи. У 1863 році з'являється сумнозвісний Валуєвський циркуляр, який забороняв книгодрукування українською мовою, окрім деякої художньої літератури. В той же час з'являється міф про те, що малоросійська мова, як тоді називали українську, це всього-навсього зіпсована, полонізована російська мова. Але мова продовжувала розвиватися, і дія Валуєвського циркуляру виявилася недостатньою. У 1876 році виходить Емський указ, який забороняв використання української мови фактично всюди. Книги, музика, театр. Українська мова залишалася лише для домашнього вжитку. І з 1900 року під цензуру потрапляють навіть окремі слова: Україна, українець, козак, Запоріжжя та інші слова, які мали національно-символічний зміст. У 1920-х роках радянська влада на деякий час навіть розпочинає українізацію. Радянські керманичі добре розуміли важливість української мови для народу, але це було ненадовго. Якщо українську мову не можна знищити, значить її треба зробити максимально схожою. Відтак у 1933 році з'являється новий український правопис, який максимально зближував українську і російську мови.
українська мова всіляко витіснялася з освіти і науки. У 1972 році було заборонено захист наукових дисертацій українською мовою. Зменшувалась кількість україномовних шкіл і, відповідно, збільшувалася кількість російських. У 1983 році навіть був виданий указ про те, що вчителі російської мови отримують надбавку до зарплатні за важкі умови праці. Але українська мова, попри усі намагання Росії, вижила і продовжує розвиватись, що ще раз доводить те, що українська мова справді жива. Російська влада неодноразово вдавалася до масових вбивств найосвіченішої частини українського населення. У 1920-х роках в Україні сформувалося покоління молодих митців. Це були письменники, поети, режисери, які формували мистецтво європейського рівня. Вони увійшли в історію під назвою «Розстріляне відродження». Самі ж вони себе називали «Червоний Ренесанс». Переважна більшість із них були засуджені до смертної кари у 1930-х роках лише за те, що посміли бути українцями. Хтось знайшов свою смерть в урочищі Сандармох у Карелії, хтось був розстріляний у Києві та Харкові, а хтось, як Микола Хвильовий, був доведений до самогубства. Одним із місць масового вбивства українців був ліс Биківня під Києвом. У 1937 році під час Великого терору там було розстріляно близько 15 тисяч людей. Радянська влада не визнавала ці вбивства і приписувала їх німцям. Хоча насправді вбиті вони були ще до приходу фашистів. Традиції російської брехні, як ми бачимо, доволі довгі. Але українці не лише вижили, але й на початку 60-х створили нове покоління блискучих митців, які отримали назву «шістидесятники». Серед них знову з'явились поети, письменники, перекладачі, художники і мистецтвознавці. Ліна Костенко, Василь Симоненко, Іван Дзюба, Василь Стус та інші почали творити нову українську культуру. Але у 1965 році вийшов закон про цензуру, який фактично забороняв їхню діяльність. Когось було заарештовано, хтось, як Ліна Костенко, перестав публікуватися, але були й такі, які пішли на співпрацю із радянським режимом, щоб мати можливість працювати і далі. Ще одним етапом знищення української еліти була боротьба проти дисидентів, які виступали проти радянської влади. В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Євген Шверстюк та інші відкрито говорили про знищення всього українського. У 1967 році з'являється спеціальне 5-те управління КДБ, яке було створено для боротьби із дисидентами. Більшість із них отримує великі тюремні сроки та відправляється до таборів. Хтось, як Василь Стус, там же і загинув. Чимало дисидентів відправлялись до психіатричних лікарень, де вони отримували препарати, що руйнують людську особистість. Незважаючи на таку жорстокість, саме дисиденти у 1990-91 році відіграють важливу роль у проголошенні незалежності України.
Ми розповіли вам лише про деякі етапи геноциду, який здійснювала Росія проти українців. Але не треба думати, що українці лише терпіли. Ми завжди успішно боролись. Інакше б не було української держави, і ви б не слухали це відео українською мовою. Зараз Росія розпочала чергову спробу знищення українців, яку вони називають денацифікація. Достатньо просто бути українцем, щоб тебе визнали нацистом. Хоча нинішня Російська Федерація є еталонним прикладом нацистського режиму. У державних російських ЗМІ публікуються статті, де розписано, що ж потрібно зробити з українцями. Начебто нас потрібно відправляти у трудові табори, знищувати, а дітей перевиховувати. Ми вже це бачили у Бучі, Бородянці і Маріуполі. Спостерігаємо геноцид у режимі реального часу. Але на цей раз Росія остаточно отримає по зубах. Ми ще ніколи не були настільки монолітними. Світ ще ніколи настільки сильно не підтримував Україну. Ця війна відбувається не лише на фронті, вона йде в інформаційному та культурному полі. Настав час відмовитися від російської літератури, від російської музики, від ліберальних ютуб-блогерів та аполітичних стендаперів. Вірте в нашу перемогу, вірте в Збройні Сили України. Реквізити для допомоги підрозділу, який прямо зараз знаходиться на передовій, залишаємо в описі до відео. Слава Україні!